Замість грошей кримінальне провадження. СБУшники спільно з військовою прокуратурою в Кропивницькому на хабарі затримали заступницю начальника головного управління Державної фіскальної служби в області і начальницю одного з відділів. Посадовці вимагали від місцевого підприємця 80 тисяч гривень. За цю суму обіцяли не відображати в акті податкової перевірки виявлені порушення та не нараховувати штрафні санкції. Оперативники спецслужби затримали зловмисниці в одному із кафе на виїзді з обласного центру уже під час отримання всієї суми хабара. Наразі відкрито кримінальне провадження, вирішується питання щодо оголошення їм про підозру в скоєнні злочину і обрання запобіжного заходу. Закордонні делегації з Кореї, Китаю, Латвії, Польщі і Македонії стали учасниками міжнародного інвестиційного форуму, який пройшов в Кропивницькому у рамках Агроекспо. Це вже п'ятий інвестиційний форум, який був започаткований в обласному центрі ще під час першої виставки Агроекспо 2012. Відтоді кількість іноземних компаній та організацій, які стають його учасниками, лише збільшується. Цьогорічна форум Кіровоградщина вже традиційно презентувала свої можливості і потенціал для активного залучення іноземних інвестицій в національну економіку. Свої інвестиції програми представили закордонні делегації. Благодаря участі та форуму я познайомлюся ряд та полезні інформації і знайшов та ряд та варіант сотрудничества між Кореєю і власті. І тому я думаю, що це дуже полезна та площадка. І я постараюсь в будущем году пригласити корейські компанії, щоб приймати участь. Це дуже велика подія в цілому не тільки для Кіровоградщини, і для України. Тому що такий масштаб, він є тільки за кордоном. І тут за дуже короткий срок, за 5 років, ця виставка перетворилася на загальноукраїнську, і вона показує і привабливість аграрного сектору з одної сторони, і в тому числі Кіровоградщині, а з іншої сторони показує і можливості сучасних технологій.